Доброго дня, шановні друзі, колеги. Вітаю вас в Державному центрі кіберзахисту та протидії кіберзагрозам Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Мене звуть Худинцев Микола Миколайович. Я перший заступник керівника цього центру, який належить до сфери управління, є підрозділом Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Сьогодні дуже цікавий день. Сьогодні починає свою роботу інтернет-конференція «Актуальні проблеми інформаційної та кібербезпеки», яку організував наш науковий партнер, Державний університет телекомунікацій України. Я вітаю усіх учасників цієї конференції з початком роботи, сподіваюся на плідну співпрацю, сподіваюся на те, що кожен з учасників, кожен з організаторів знайде у цій конференції якісь нові висновки для своєї роботи, якісь нові здобуття, нові методи, способи роботи, можливо, нових партнерів та колег по подальшому співробітництву у своїй галузі. Ще раз вітаю вас, бажаю вам успіхів, вважаю, що ця конференція буде успішною і вам всього найкращого. Здоров'я, щастя, успіхів. Шановні учасники конференції, вашій увазі пропонується доповідь на тему стримування у кіберпросторі. Під час доповіді мені хотілося б розглянути наступні питання. По-перше, загальна концепція стримування, паралелі та відмінності між ядерним та кіберстримуванням, проблеми стримування у кіберпросторі, як забезпечувати стримування у кіберпросторі та стримування у міждоменних областях. Отже, якщо погортати тлумачний словник, то можна знайти таке визначення стримування. Процес або результат переконання кого-небудь з метою зміни його думки або відмови від досягнення поставленої мети. Таким чином, метою стримування є зміна кінцевого стану об'єкта або його відмова від досягнення поставленої мети. Стримування є ключовим елементом безпеки. Складовими частинами стримування є дві субмоделі – упередження та помста. У першому випадку зловмисник повинен сприймати потенційні значні труднощі у досягненні своєї мети – матеріальні, фінансові, технологічні або соціальні через людське життя. У другому випадку стримування базується на страху від відповідних дій з боку жертви. Таким чином, стримування базується на трьох основних китах, до яких відносяться наявність засобів впливу, озброєння, ресурси, ну і таке і тому подібне, можливість реакції, розвідка, система контролю, управління, бажання реакції, внутрішні та зовнішні політики. Недооцінка урядами необхідності захисту призвела до того, що вже з'явилося ціле покоління людей, які живуть за принципом. Все, що відбувається в інтернеті, залишається в інтернеті. На сьогоднішній день законодавство більшості країн світу не пристосоване до нових реалій. Вимагають законодавчого визначення багато термінів, звичних нам у реальному світі. Що таке збройний напад у кіберпросторі? Коли правомірно застосовувати право на самооборону. У зв'язку з цим ще декілька заключних положень. Форми і способи ведення звичайної війни мало застосовані у кіберпросторі. Потужні наступальні можливості у кіберпросторі можуть стримати противника від проведення наступальних дій в інших областях. Уряд і населення нададуть перевагу наступальним можливостям у кіберпросторі, ніж у сфері звичайних озброєнь. Ну і як загальний висновок необхідно сказати. Потужна держава не може бути слабкою. Доповідь закінчена. Дякую за увагу. Добрий день, шановні учасники конференції. Добрий день, шановні колеги. Вашій увазі пропоную доповідь на тему «Концептуальні питання забезпечення кібернетичної безпеки корпоративних інформаційних систем». Перш ніж почати доповідь, хотів би процитувати висловлення авторитетного фахівця з кібербезпеки Брюса Шнайера. Той, хто думає, що може вирішити проблеми безпеки за допомогою технології, не розуміє ні проблем безпеки, ні проблем технології. У цьому висловлюванні можна побачити і складність проблеми забезпечення кібербезпеки, і її глибину. Можна зробити такі висновки, що основними напрямками розвитку кібернетичної безпеки
корпоративних інформаційних систем є інтеграція технологій захисту в єдину систему кібербезпеки, широка інтелектуалізація реалізації функцій захисту і автоматизація процесів забезпечення кібербезпеки. Подальший розвиток систем кібербезпеки інформаційних систем може відбутися завдяки застосуванню та реалізації в штучних системах принципів функціонування імунних систем живих організмів. Щодо якості систем кібербезпеки інформаційних систем, то вони мають за формою відповідати архітектурі функціональної системи та реалізовуватися за принципами її функціонування. Знання сучасних концепцій реалізації систем забезпечення кібернетичної безпеки корпоративних інформаційних систем необхідно для подальших наукових досліджень у галузі обґрунтування вимог до систем кібербезпеки і їх створення, а також для підготовки майбутніх фахівців. Дякую за увагу, з радістю відповів на ваші питання. Добрий день, шановні учасники конференції. До вашої уваги пропонується дисципліна з нашої кафедри інформаційної кібернетичної безпеки, захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах та мережах. Доповідач Милевський Ростислав Миколаївич. До вашої уваги пропонуються ті рішення, ті запроси, які використовуються при підготовці сучасних фахівців інформаційної безпеки. Відповідно до указу президента України про рішення Ради національної безпеки та оборони України від 6 травня 2015 року про стратегію національної безпеки України, пріоритетними забезпеченнями кібербезпеки, безпеки інформаційних ресурсів, як ви можете побачити, це забезпечення захищеності об'єктів критичної інфраструктури, державних інформаційних ресурсів від кібератак, моніторинг кіберпростору з метою своєчасного виявлення та запобігання кіберзагрозам. Наступні дії щодо захисту інформації пропонується безпека додатків на системі IBM. Пропонується робота по EPSCAN, що дозволяє проводити не тільки експертизу, а дії щодо захисту інформації на веб-додатках. І якщо студенти відповідним образом проходять і підготовку навчання на нашій кафедрі, пропонуються подальші дії щодо підготовки та получення сертифікату на IBM. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка. Доброго дня, шановні учасники конференції. Мене звати Приходько Владислав. Я студент групи СЗДМ-61 Навчально-наукового інституту захисту інформації Державного університету телекомунікацій. Тема моєї доповіді – метод ідентифікації сповіщувачів в шлейфах технічних систем охорони об'єктів інформаційної діяльності. Технічна система охорони являє собою складний програмно-апаратний комплекс, завдання якого є видача сигналів тривоги у разі несанкціонованого проникнення або спроби несанкціонованого проникнення людини на об'єкти, що охороняються. Спектр напрямів використання технічної системи охорони найрізноманітніший. Одним з них є інформаційна безпека, а саме захист інформації з обмеженим доступом на об'єктах інформаційної діяльності від витоку матеріально-речовими каналами. В основі нового методу, що пропонується, покладено використання шлейфової структури, але ідентифікація сповіщувачів здійснюється не за рахунок використання кодових пристроїв, а шляхом виміру опору шлейфу технічної системи охорони, який буде залежати від опору та кількості підключених до нього резисторів сповіщувачів. Структурна схема технічної системи охорони, побудованої за таким методом, виглядає наступним чином. Для детального розгляду методу доцільно структурну схему відобразити принциповою електричною схемою. Ось ви бачите це на екрані. Отже, можна зробити такий висновок, що використання даного методу дозволить зберегти таку позитивну якість шлейфової системи, технічної системи охорони, як малий час розгортання, та позбутися негативної якості, високої вартості системи. Дякую за увагу, у мене все. Доброго дня, шановні учасники конференції.
представлена доповідь криптовалюти відкриває нову еру відмивання грошей. Доповідач Сіт Владислав Андрійович, група БДМ 61. Про актуальність відмивання грошей йдеться у квартальному звіті каліфорнійської фірми Chipster Trades, який вийшов літом цього року. Була розкрита проблема безпеки у сфері блокчейн технологій, які відзначено в документі за першу половину 2018 року. Як каже директор, голова FinCEN Джмаль Ель-Ханті, ми будемо залучати до відповідальності провідних бізнес США іноземних відправників грошей, включаючи послуги з обміну віртуальних валют, якщо вони будуть навмисно порушувати закон про протидії відмивання грошей. А також він ще сказав, такий захід має послужити чітким застереженням у всіх тих, хто вважає, що вони можуть відмивати гроші через шкідливе програмне забезпечення, торгувати наркотиками Даркнета або вести іншу протизаконну діяльність з використанням віртуальних валют. На цьому ми доповідь завершено. Дякую за увагу. Вітаю всіх учасників конференції. Доброго дня. Сьогодні я відповім на тему оцінка можливостей порушника щодо реалізації загроз безпеки інформації об'єкту критичної інфраструктури. Можемо визначити мету. Метою визначення загроз безпеці інформації об'єкту критичної інфраструктури є встановлення взагалі того, чи існує можливість порушення конфіденційності, цілісності та доступності інформації, що міститься в інформаційній системі. Тобто метою визначення можливих способів реалізації загроз безпеці є формування припущень щодо можливих сценаріїв реалізації загроз безпеці інформації, що описують послідовність або так звані алгоритми дій окремих видів порушників або їх груп і застосовування ними методами і засобами для реалізації загроз безпеці інформації. Дякую за увагу. Доброго дня, шановні учасники конференції. Сьогодні я підготувала доповідь на тему «Інформаційне законодавство України, недоліки, проблеми та напрямки розвитку». Підготувала доповідь студентка групи БСДМ-61 Мащенко Катерина. Щодня кожен з нас стикається з необхідністю користування інформаційними технологіями, починаючи від соціальних мереж, розміщення інформації про свої персональні дані в інтернеті, до користування банкоматами, переводами коштів, банківськими рахунками і так далі. В зв'язку з цим виникає питання, чи не сьогодні врегульовано дану проблему вітчизняним законодавством. Аналіз вітчизняного законодавства дає зрозуміти, що, на жаль, сьогодні в Україні навіть не визначено таких ключових понять, як кіберзлочин, кіберзлочинець, кіберпростір. І обов'язково варто пам'ятати, що на практиці речні кошти або ваші особисті дані дуже важко повернути, тому що немає можливості точно знайти зловмисника в цих справах. Таким чином, завдання кожного громадянина для власної безпеки треба бути пильним та дуже обережно відноситись до своїх персональних даних, даних банківських карток. Дякую за увагу. Доброго дня. Студент групи УБД-51 Державного університету телекомунікацій. Тема доповіді – програми-шифрачі або ж програми-зловмисники. 27 червня 2017 року в Україні була зафіксована масштабна кібератака, що одночасно вразила та блокувала діяльність десятків, а згодом і тисяч державних комерційних структур країни. За перші 3 доби до Національної поліції України звернулося понад 2000 юридичних і фізичних осіб із повідомленням щодо блокування роботи комп'ютерної техніки в результаті розповсюдження вірусу. З офіційними заявами станом на 30 червня до поліції звернулося 309 організацій приватного сектору та 111 організацій державного сектору України. Хакерська атака здійснювалася з використанням злодіями шкідливих програм-рівнівників під назвою DiscoCoder C. Також ці програми – це X-Petter, PetterVar, Петя, NotPetya. Особливість дії вірусу полягає в ураженні комп'ютерів і серверів на базі ОС Microsoft Windows та передбачає перезапис інформації на жорстких дисках. В результаті зараження комп'ютерного обладнання вірусом з'являється повідомлення від кіберзлодіїв з пропозицією сплатити викуп за розблокування уражених даних, придбання ключа для шифрування в розмірі $300
Експерти Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем ЄМА наголошують на важливості донесення інформації щодо необхідності вживання превентивних заходів та наслідків сплатити викупу хакерам-нападникам, беручи до уваги досвід останніх масових кібератак в Україні та світі, що пов'язані із застосуванням злодіями вірусів-руйнівників і вірусів-вимагачів. Дякую.